Всім доброго ранку, дякуємо, що прокинулись з нами. Ну що ж, жінка завжди прагне догляду. Особливо ми хочемо виглядати відпочившими, хочемо бути привабливими напередодні якогось свята. І про це сьогодні нам буде розповідати Ірина Голумбевська, наш постійний експерт, косметолог, яка знає все про жіночі обличчя і жіночий догляд. Доброго ранку! Доброго ранку, студія. Передусім з Новим роком, да, наступаючим Новим роком і з Різдвом Христовим. Також вітаю всіх глядачів, вітаю студію. Дуже приємно, що ви мене запросили знову. Ми сьогодні поговоримо з вами про екзотичні, так що будемо продовжувати розмову, про екзотичні фрукти, про екзотичні маски. Так, минулого разу, нагадую, що ми говорили про зелене авокадо. Ми робили маску з зеленого авокадо, вже спробували. І внутрішньо, і зовнішньо ефект неймовірний. І хочу сказати, що сьогодні у рубриці «Слово дня» ми вас згадували на початку нашого ефіру і говорили, що от ми говоримо на івриті, але, можливо, ми робимо певні якісь помилки. Прийде сьогодні до нас експерт, це Ірина Голумбевська. Вона дуже часто гостя Ізраїлю, і вона знає, як же ж правильно вітатися. От як, наприклад, правильно сказати «З Новим роком»? Ну, треба пам'ятати ще нам всім, що Новий рік в Ізраїлі взагалі вони святкують у вересні. Пам'ятаєте, коли ці паломники приїжджають до нас на Україну, достатньо весело вони його там святкують в Умані. Але вже наші співвітчизники, європейські євреї, коли вони емігрували до Ізраїлю на протязі 30 вже років більше, вони поступово привчили ізраїльтян до 31 грудня, що це таке свято Новий рік. Вони запровадили свої правила. Спочатку це були такі поодинокі ялиночки в квартирах, на підвіконнях, в магазинах приватних, а потім поступово, ось бачите, вже ялиночки ставлять і в містах великих, і в столицях, і ізраїльтянам подобається наше свято. І навіть в цьому році вперше уряд прийняв постанову ізраїльську, що вони 1 січня все ж таки зробили вихідним днем. Тому вони вирішили, в Ізраїлі 1 січня – це теж вихідний день. Вони вирішили, що нема, напевно, якого сенсу з тої роботи 1 січня. Тому вони дали відпочинок. Краще не ризикувати. Да, і це і сподобалось ізраїльтянам. І взагалі, як вони вітаються один одного з Новим роком, вони кажуть «Шана Това». Ага. «Шана» – це рік, «Това» – це добрий, да, добрий, гарний, гарного шана року. «Шана Това», будемо шана знати. Това. З Новим роком, да, з Новим роком. І ще ми казали, що, от, наприклад, щоб ви нас перевірили, до побачення «Лехітраот»? Так. Правильно. Але вони говорять скорочено, вони кажуть «Лейтраот». Лейтраут. Да, вони роблять таке скорочення, є мова розмовна, є літературна, то вони деякі слова так вони трошечки скорочують і кажуть лейтраут, до побачення. Так, слово дякую – це тода? Тода. Тода. Все-таки наголос на останній склад. Дуже дякую. Тадараба, вони кажуть. Mm-hmm. Тадараба, кажуть, це вже велике, там, дякую, велике, спасибі, дякую. Тадараба. Ну, такі слова побутові, то я вживаю і знаю, але так іврит достатньо складна мова. Тому. І вибачте, сліха. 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 Все наголос на останній. Угу. Сліха. Так, сліха. Ну що ж, дякуємо за такі мовні правки. Відтепер ми будемо знати, як більш правильно і грамотно говорити на івриті. А ми продовжуємо все ж таки, чим же доглядати зараз, напередодні ось нового року, за обличчям. Що зробити, аби виглядати більш відпочивши? Я сьогодні принесла ще один екзотичний фрукт. Я вичитала про нього багато літератури зараз, таких довідок. І це король всіх фруктів. Да, манго. Вже 4000 років, як він вирощується в Індії, саме батьківщина Індія, Пакистан. Його майже 1000 сортів є з того манго. Також його вирощують і в Ізраїлі тепер. І манго – це значить великий король тропічних фруктів. Він ще досягає ще більших розмірів. А дерево взагалі досягає до 30 метрів, мангове дерево. Його дерево-велетень. Да, його два рази на рік збирають, експортують. І таке ж Ізраїль його теж вирощує, його теж дуже багато в Ізраїлі його продають, цей фрукт. Чого він такий був популярний в Індії, на санскриті, оце великий, це значить, манго значить великий. Тому що його навіть обожествляли в Індії, це манго. Що він дуже смачний, він дуже корисний, колір має такий сонячний. Так. І від того вони таку магічну дію навіть йому. На жаль, до нас дуже рідко такі манго приїздять, сонячні. Так, ось я так зробила такі ось пюре мангове. Що він містить? Він містить вітаміни майже всі. Так, як і авокадо, також і манго містить. Бета-каротин, який перетворюється на вітамін А в нашому організмі, сприяє зору. Потім
всі вітаміни групи Б, це для нервової системи. Вітамін С він має стільки ж, скільки один лимон. Так, приємніше скуштувати манго. Потім так, вітамін, це солодше, принаймні. Вітамін Д. Вітамін Е – антиоксидант, який виводить вільні радикали, тому він рекомендується як профілактика онкозахворювань манго вживати. Ще він має ферменти. Ферменти, які допомагають шлунку перетравляти нашу їжу, також містить. І мінерали – кальцій, калій, магній, фосфор, ну все це залізо. Тому дійсно, як його і вживати, то і він і корисний буде для шкіри. Тому масочки, можемо робити, купувати собі манго. Зараз його якраз, от сезон до нас, його привозять багато в цей час. Якщо хтось може собі дозволити купити його, можна з'їсти частину. Але не дешеве задоволення, не дешеве. Скажімо так чесно. Але все ж таки, якщо розмірковувати, що дбати про шкіру – це взагалі дорого. Так. І відвідувати салони – це, ну, скажімо так, не теж не, може собі не дозволити, дешеве таке задоволення. Тому в домашніх умовах будь якій ситуації, і ти знаєш, наприклад, що я маю виглядати суперово зараз. Так. Манго це може саме допомогти. Манго, да, це може. Саме манго. По-перше, воно живить шкіру, воно зволожує шкіру, воно загоює тріщинки, якщо у нас є відлущення від сухості шкіри. Потім воно знімає почервоніння. Для чутливої шкіри дуже гарно. Потім воно для жирної шкіри його можна. Тобто всі типи шкір, воно підходить для всіх типів шкіри, покращує колір обличчя, знімає темні такі, знімає набряки, темні кола. Я вже хочу зробити таку маску. Розповідайте, як зробити маску. Дуже просто. Ось можна зранку взяти кусочок манго, взяти такий шматочок, і можна їм просто протерти обличчя як тоніком. Ага. Це вже буде догляд. Замість тоніка вже ми тонізуємо шкіру. Це дуже просто. Можна пюре заморозити. Ось пюре я зробила, бачите, такого гарного кольору. Можна заморозити і протирати такими кубиками льоду, теж буде тонізувати, буде як тонік. А взагалі масочка сама така без нічого, теж корисна, теж буде гарна для нашої шкіри, саме кольор обличчя просто, вона дасть. Просто, скажімо так, потерти манго і це наносимо на обличчя. Віджати так. Тільки можна. Можна сік. Скільки хвилин? Ну, 10-15-20, якщо у вас хвилин. Є час. Угу. Можна для сухої шкіри, ми можемо додати трошки олії, оливкової чи олії манго. Ось така ще існує олія манго, така ж корисна. Можна, наприклад, додати жовточок. Можна додати меду, якщо немає купірозу цих судинок, які під шкірою дуже такі видимі, і вони не сприяють такої краси жіночої, їх треба ховати. Потім можна додати глину, тоді це буде для жирної шкіри, вона трошечки підсушить. Можна вівсянку додати до цього пюре, можна йогурт додати. Тобто взагалі різні варіанти ми можемо собі… Головне знати, що можна додавати. Що можна для кожного типу шкіри, тобто вона унікальна. Зразу покращується колір обличчя, відбілюється, висвітлюється, знімаються всі подразнення, сухість знімається, лущення знімається. Ну, все, зразу. Гіпоалергенне, так? Да, авокадо. Да, манго, так. І авокадо також. Авокадо теж. Це унікальне, тому що містять дуже велику кількість вітамінів, мінералів. Все це корисно вживати і всередину, і робити масочки. Також корисно масочки можна додавати олію манго. Олію, якщо її знайти, її трошки треба пошукати. Вона також містить всі мінерали, всі вітаміни, все те, що є в складовій манго. Все з кісточок її роблять, цю олію. Вона із косметична тільки. І що вона також робить? Вона, якщо ми будемо виходити на вулицю от холодну пору року, вона зробить нам таку захисну плівочку. І вона перешкоджає втрати вологості шкіри. Можна навіть жирну шкіру змащувати. Це дуже олією. Доречне таке, знаєте, зауваження, тому що зараз вітри і зараз холодно, да. Мороз. Несприятливі умови. Так, період, коли ти бачиш, що шкіра отреагує на холод. І якщо, наприклад, просто змазати обличчя маслом, так ви так. Сказали, це може бути або манго, або косметичне масло, авокадо, то більш-менш ми захистилися. Захистимо. Можна просто серветочками потім, щоб не виходити з таким блиском. І потім собі вже зробити макіяж. Можна шийку змащувати, ручки сухі змащувати олією. Олія також містить вітаміни А, вітамін Е. Це взагалі у нас вітамін молодості, ми повинні це пам'ятати. Тому ми для того, щоб виглядати на Новий рік бездоганно, ми ще маємо декілька днів. Ми можемо кожен день робити собі масочку з манго і кожен день доглядати. І у нас зморшки розгладяться дрібні, кольор обличчя буде сяючий. Так що ми будемо просто красуні на новорічне свято. І взагалі будемо красунями.
будемо посміхатися і будемо передусім впевнені у тому, що ми зробили все, аби виглядати просто на всі скільки? Досконало. Досконало, на всі 100. На всі 100 вдома, балів. Вдома. Вдома. Ну що ж, постійний експерт краси – це пані Ірина Голумбецька сьогодні була у нас. Вона нам розповіла, як доглядати за шкірою взимку, аби свято зустрічалося у гарному почутті гумору, у гарному настрої.